Доповіді побудовано на матеріалах, які впродовж моєї практики вивчення текстів Стуса і Стуса як тексту часто викликали доволі суперечливі враження. Але відкинувши власне ставлення, варто поглянути на зіткнення різних поглядів на образ Стуса в сучасному українському мистецтві та в сприйнятті масової культури, яка, як ми знаємо, абсолютно не вибудовується за іманентними якимись властивостями текстів, а формує якесь своє ставлення за певними матрицями. Отже, рецепція Стуса в українському суспільстві почалась на початку 90-х, позаяк 89-го року відбулось перепоховання, що одночасно стало подією, про яку сказав Василь Овсієнко. Це була перша акція в Києві з жовто-синіми прапорами, коли нам древка не ламали, не били нас по плечах і не дерли ті прапори, не посміли. Стуса не сприйняли передусім як поета, і це очевидно, адже його твори були частково відомі вузькому колу, яке в совєтському суспільстві переслідувалось. Тому його тексти одразу намагалися тиражувати виключно у світлі культури дисидентів, хоча поет завжди свідомо відмежовував естетичні проблеми від громадсько-політичних. Найчастіше життя Стуса порівнювали із долею Шевченка, тому на сприйняття поета 20-го століття одразу було накладено романтизовану образно-символічну матрицю канону Шевченка. Навіть Юрій Шевельов, один із перших критиків доробку Стуса, проводить ці паралелі в праці «Труднок і трутизна». Одним із головних конфліктів цієї ситуації є протистояння народництва як ідеології та панування українській літературі впродовж 19 століття. І остаточно це народництво не було подолане культурою модернізму 20 століття та реальних естетичних вимірів тексту. Тексти Стуса не змогли надалі підживити ґрунт цієї ролі народного поета, і про це писав Юрій Андрухович, не буду ще раз цитувати його, але його доля далі, поетична творчість, продовжує в свідомості розбудовуватись за принципами агіографії. Василь Стус під час першого заслання розумів, що творення авторського міфу не уникнути. Із листа дружини до Стуса за 78-й рік. «Ми з тобою, Валю, вже в історії, тож будьмо гідні місії своєї. Я, як непокірний протестант проти зла, ти, як жалібниця Ярославна». Не слід забувати, що ці слова належать людині, яка не мала особливого визнання в тогочасному суспільстві, мабуть, не потребує підтвердження той факт, що епістолярна спадщина Стуса не була лише спрямована до рідних і друзів, адже деякі листи до дружини і сина подекуди насичені таким інтелектуальним багажем, різноманітними переживаннями духовних прозрінь, творчих інсайтів, що навіть і зараз не завжди знаходять свого адресата, перебуваючи в стані зависання, очікування. Саме тут бачимо початки зародження своєрідного авторського міфу, який пізніше підхопили і літературознавці. Часом це нагадує своєрідну канонізацію. Дуже багато спільного з Шевченком, так, смерть в 47 років, з Ісусом Христом, так, народжені в один день, Христос, як зауважив Косьмо Скалець, арешт 33 роки, також, як ми пам'ятаємо з книги Дмитра Стуса «Життя як творчість», під час ексгумації виявлена нетлінність його останків, так, і відповідно це все формує, так, і перефразовуючи Левістроса, поет став продуктом і героєм свого власного міфу. Після публікації багатотомного видання наступним кроком для літературознавців було віднайдення контекстів для його текстів. Так. І досі шкільна програма формує образ Стуса шістдесятника, хоча його незручні тексти протиставляються гладкописанню, такому зрозумілому письму, тяжіння до популярної культури, до екстравертності шістдесятництва. У формальному плані несвідомі наслідування структур соцреалістичної традиції і так далі. Однак у літературознавчій статті Стуса його епістолярі свідчать про спробу дистанціюватися від української традиції, своєрідну деконструкцію такого негативного феномену, як обожнювання національного мономіфу. Першою спробою формування образу Стуса є документальна трилогія «Про світлої дороги свічка чорна». Дмитре, будь ласка, перший слайд. Сценарій підготував Дмитро Стус, Володимир Шовкошитний та Станіслав Чернілевський. За визначенням режисера, ця картина «Кентавр»
в якій борються художність та історико-культурна хроніка. Але автори раді, що фільм такий, адже іншого матеріалу Простуса просто немає. Фільм надзвичайно автентичний і є безцінним документом живих вражень, друзів та рідних. Захоплює перш за все спонтанні зйомки. Зокрема, перші кадри, на яких, як я пам'ятаю, Василь Овсієнко, який зараз з нами, спонтанні зйомки, коли він підходить і вишукує в бур'янах, знаходить квіти, які вони насаджували братчики, або, скажімо, біля табірної лазні знаходить згорточок із текстом, який переданий Густусом, гойдається вечора зламана війська. Один з варіантів тексту, який належить, власне, Василеві Овсієнку. Так, крім того, ми можемо почути тих людей, які безпосередньо його знали, і багатьох людей справді вже немає. Теж дуже зворушливий момент, остання частина трилогії, коли Дмитро Стус, абсолютно, ну, це зрозуміло, що це не готувалося, це все одномоментно, він підходить вперше до могили батька. Так? Це справжні відчуття, справжній жах, оцей переживання, так, і паралельно теж сила людини, яка це намагається знімати. І, ну, справді, фільм неймовірний. Мабуть, найкраще, що було знято, і найкраща репрезентація Стуса саме через цей фільм «Про світло і дороги свічка чорна». Щодо театрально-сценічного простору. З одного боку, ця нива надзвичайно плідна, а з іншого боку, дуже багато виникає усіляких запитань до режисерів, акторів, тому що часто так трапляється, що ми розуміємо, що люди сприймають лише певні матриці, але люди не торкаються, ніколи не торкалися текстів, або торкалися на рівні шкільної програми, на рівні «Як добре те, що смерті не боюся». Отже, було дуже багато вистав, потім, можливо, це буде видано, тут я все не буду перечисляти, але зупинюсь на декількох. Перша вистава, моновистава, яка була представлена в центрі Леся Курбаса, «Палінцест», режисера Миколи Мерзлікіна. Цікаво, що головну роль грає жінка, надзвичайно талановита актриса Галина Стефанова. Що цікаво, вона познайомилась з текстами Стуса ще на початку 80-х років завдяки її вчителю Елеонорі Соловей. Тому бачимо, що надзвичайно глибокий рівень розуміння тексту. І дуже часто її запитували про те, як може жінка грати таку мужню роль. Це парадокс. Так? Проте Стус теж писав про це в своїй поезії і в листах. Про те, що поет має бути трохи жінкою. Що він пише в листі до Євгена Сверстюка? «Світ наших еврідів більший. От би тільки увійти в нього, бодай на день побути еврідікою». Або ж у вірші «Вагітності чуття жіноче», де поет переживає народження вірша як жінка. Рідке це відчуття назвав «Айноє Метхентум» – «Новою дівочістю». Ще хочу навести цитату з інтерв'ю Галини Стефанової, де вона реагує на те, що вона грає роль чоловіка, такого чоловіка. «Дивно, всі запитують про це, а я навіть не замислювалась над таким, адже вистава «Палімпсест» має відкритий прийом, оголені засоби. Тут немає такого перевтілення, коли виходить актриса в ролі чоловіка. Тут актриса за поета, за маму, за Валю. Театр від початків своїх будується на такому переодяганні. І, на мою думку, це найцікавіше в театрі. Декорації спектаклю доволі прості. В усіх виставах Простуса. Це не виключення. Тут бачимо табурет, яблуко. Також, наскільки я пам'ятаю, там була торбинка з зерном. З одного боку, здавалося, речі абсолютно для в'язня непрактичні. Йому прислали посилку, так, зерно, яблуко. Але насправді є найважливіші одночасно, через які проступають чіткі образи рідних. І відповідно, беручи до рук кожен з цих образів, виникає своя асоціація, відповідно, листи, тексти і так далі. Отже,
На основі цієї вистави було знято фільм, короткометражний фільм, який так і називається «Палімпсест Романа Веретельника», де на формально-змістовому рівні вдалося втілити оце багатоголосся, принцип палімпсесту вже засобами кінематографу. Наступна вистава «Іду за край» режисера Ольги Гаврилюк викликала в мене особисто переважно негативні враження. Я її дивилася 2006 року на сцені театру Лесі Українки, так, театру російської драми. Чому саме така відраза і повністю стіна? Тому що я побачила Стуса іншого, образ гіперболізованою емоційністю, такого екстравертного типу, що різко дисонував з моїм Стусом, який мені тоді був відомий виключно за поетичними текстами, за спогадами, за листами. Так, тобто зовсім я побачила іншу людину, яка бігала, кричала, билася в конвульсіях. І готуючи вже цю оповідь, я знайшла два відгуки у газеті. І знову ж таки, досить був тоді в мене юний вік, я не могла це для себе пояснити, чому саме так. Я знайшла статтю Євгена Сверстюка та Василя Овсієнка. Так? І хочу вам деякі цитати, от як вони пояснюють це, чому саме це не Стус. Отже, Євген Сверстюк, він, до речі, опублікував це в «Дзеркалі тижня» одразу після прем'єри. Він акцентує увагу на заяві. До речі, він обирає такий символічного такого опонента свого, до якого він звертається, чорного чоловіка. Тому що, каже, я не знаю замовників цієї театральної постановки. І він вказує на заяву групи українських письменників, які звинувачують Стуса, Сверстюка, Світличного, Плюща, Некрасова та інших за їхню антирадянську діяльність. Глядачі сприймають ту заяву як справжній документ і вірять театрові. Я не пишу відгуку на виставу, пише, каже Євген Сверстюк. Я один з тих, кого поряд зі Стусом звинувачують. Тобто він бере на себе відповідальність виступити від людей, від імені людей, яких вже немає, щоб захистити себе від тих позицій, які пропонує театр. Такий ось парадокс. Крім того, не буду там все одночасно зачитувати, тут йдеться про те, як Стус веде діалог із глядачами, своїми катами. Так? Тобто, на відміну від того, що ми можемо прочитати зі спогадів, Стус, як каже Євген Сверстюк, клює, він вірить, він приймає від них їхні тези, звинувачення, тобто він може через це потім впасти на землю, але він, по суті, показує свій конформізм, те, що, в принципі, для нього було невластивим. Щодо Овсієнка, Василя Овсієнка, то Василь Овсієнко подивився в 2013 році, і, відповідно, відома ця фраза про те, що це театральна карикатура на Стуса. І тут дуже важливо, що йдеться про типові такі хиби людей, які не ознайомлені з табірною культурою взагалі. Тобто, коли режисери не розрізняють, що таке заслання, що таке утримування в карцері, вони не розрізняють, що таке політв'язний, що таке кримінальний. Коли вони пишуть номерки, хоча насправді це були вже номерки, це були імена, так? Тобто литовці там добилися цього. Тобто ціла низка хиб, так? І відповідно людина не могла свою емоційність особливо показувати, тому що вона була в карцері. Тобто, що можна зробити, який висновок? Як тільки режисери, актори займаються самодіяльністю, тобто відходять від тексту Стуса, починають творити якісь свої сюжети, то відповідно починається самовільне конструювання поведінки, і дуже важко цим людям передбачити, як би міг поводитись Стус. От, тому, якщо порівнювати із виставою «Палімпсест», до речі, можна слайд змінити, вибачте. Ось оце, ця вистава «Іду за край», так, як протиставлення «Палімпсеста» з Галиною Стефановою з чистими текстами. Ще один момент, я
почала тезу про самовільне конструювання сюжетів про Стуса. Найбільш близький драматичний твір з тих, які мені доводилось бачити, який ще, на жаль, не здобув постановку, написаний у 14-му році Григорієм Штунем. Власне, назва його там була ще робоча, «Орфей в пеклі». За жанром він це визначив як трагедійна візія. Хронотоп, діалоги, внутрішні переживання герої навіть на фізичному рівні в читача викликають оцей рух угору, те, що ми чуємо в текстах Стуса. Так? Тобто, коли ми беремо його твори, відчуваємо там на фізичному рівні, на духовному рівні рух угору. Стус там некрикливий, без політичних амбіцій, на відміну, до речі, від В'ячеслава Чорновола, який чітко розуміє, що якщо доведеться, він візьме на себе цю роль. Стус – це філософ, що роздумує над своєю екзистенцією, екзистенцією, життям за межею і рятується перекладами. Окрім реальних персонажів, там ще є персонажі-примари. Це образ Валентини, дружини, а також образ трьох у білому. Так, дуже цікавий цей твір з позиції такої саркастичної в плані ведення діалогів при наглядачах. Коли там Стус працює з Чорноволом, така картинка, замальовка в цеху, і Чорновіл цитує Канта про природу і амбівалентність добра. І ці наглядачі слухають, вони намагаються щось зловити, вони намагаються щось десь записати, вони чують слово екзистенціалізм і питають «екзи що?». Ісус відповідає «обійдешся». Тобто, з позиції цьому, тобто таке абсолютно начебто без крику, без якихось образ очевидних, тонкі натяки на їхню інтелектуальну неспроможність, так, різні рівні. Дуже цікавий твір, можливо, хтось до власне цього року візьметься його зробити постановку. А ми рухаємось далі. Отже, «Стусове коло» – наступний проєкт. Це цікавий проєкт, музично-літературний, який, по суті, виник як вечір, що має відійти від типових вечорів в радянському стилі. Сюди, бачимо, знову запросили Романа Семисала, як і в попередньому творі він був, але, очевидно, після деяких коригувань він трішечки став себе спокійніше поводити на сцені, хоча також там є елементи зривів таких. Дуже цікава з позиції ця вистава, тому що там є жива музика, там є сестри Тимінки, які виконують пісні на тексти Стуса. Отже, ідея базується на метафоричних п'яти колах Василя Стуса – дитинство, поезія, любов, самотність і смерть. Кожен з них Стус проходить, перебуваючи одночасно серед людей, але тим не менш лишаючись самітником. У постановці також звучить запис реального голосу Стуса. Ну і, звичайно, за участі Дмитра Стуса, можна на наступний слайд. Ось безпосередньо він бере там участь. Бачимо, актор візуально дуже схожий справді на Стуса, але лише зовні. Отже, зараз ми трішечки ще поговоримо про образотворче мистецтво. Можна наступний слайд? Почнемо з просторового, зі скульптури. Зовнішність Стуса яскраво вирізнялася і також вплинула на конструювання образу поета. Скульптор Борис Довгань у спогадах зазначає, що ще до знайомства зі Стусом кілька разів помічав його в Києві, не підозрюючи, що 69-го року за проханням дружини Рити буде його ліпити. Парадокс, але я чула це від кількох людей, що вони Стуса не знали, але Стуса бачили. В метро, десь в якійсь касі, ще десь. Тобто, надзвичайно його тип зовнішності привертав увагу. Отже, скульптор підкреслює в ньому такі дві риси, як мужність і спокій. Перше, що кидається в око, це зосередженість і закритість цієї скульптури. Тобто,
начебто немає ніякого діалогу. Власне, під час сеансів Борис Довгань згадує, що Стус був проти прямого погляду, тому постійно читав і курив, мовляв, щоб не можна було щось особисте витягнути. Це для нього було дуже важливо. Скульптура отримала назву пізніше «Чоловічий портрет», зрозуміло чому. Пізніше вона була представлена до виставки, але її зняли, оскільки Стуса впізнали. Тамара Глава впізнала. Секретар ЦК комсомол. Впізнали, так. До речі, можна наступний слайд. Цей портрет чоловіка, він вплинув на усі інші скульптури Стуса. Ось бачимо в Рахнівці в його рідній ось такий от Стус, який по суті є копією скульптури Довгання. Наступний слайд. Пам'ятник Стуса у Вінниці. Автори вінницький скульптор Анатолій Будейний. Так? Отже, тут портрет, як ми бачимо, має певну схожість знову ж таки з скульптурою Довгання. Акцент зроблено на руки, які скидаються на крила янгола чи птаха, птаха душі. Замість пір'я – довгі пальці. Автор визначив стиль як символіко-метафоричний реалізм. Бачимо, що одна рука не має, рука-крило, не має змоги розправитися. За свідченням автора, це символізує високий трагізм долі, високу якусь недоспівану поезію. Це цитата із, власне, Анатолія Бурдейного. Наступний слайд. Площинне образотворче мистецтво. Картина Віктора Зарецького «Василь Стус». Полотно темпера. Його техніку, до речі, порівнюють з Віктором Зарецьким. Якщо передивитися, багато можна знайти схожого в техніці. Бачимо тут дрібна орнаментика, весняно-великодна символіка, птах, який над усім цим височить, дрібні посадки, розкидані по траві, білий квітчатий кінь, Стус у вишиванці, що оре землю плугом. Одразу алюзія на двоє слів читачеві у всіх нас, так, якби було краще жити, я б віршів не писав, я робив би коло землі. Щодо вишиванки, теж такий важливий момент, який в нас завжди, зараз у нас вишиванка асоціюється з національною ідеєю, з патріотизмом. Коли Стус перебував у Львові, він ходив на виставку в музей народного мистецтва разом з Іриною Калинець. І вона згадує його захоплення тим всім, що він там бачить, і каже, в мене ніколи не було своєї вишиванки. Уже коли він був в таборах, то жінки за проханням Ірини Калинець вишивали закладки до книг і якимось чином там намагалися передати. Тобто Стус ніколи не мав своєї вишиванки. Хоча зараз, до речі, і масова культура, якщо ми подивимось картини, то Стус обов'язково буде у вишиванці. Художник і друг Опанас Заливаха. Наступний слайд, що оформлював збірку «Палюсести», на початку 90-х років створив портрет Василя Стуса. Це спонукало автора виокремити основні риси, які він зазначає в інтерв'ю. Я не бачив, щоб він сміявся. Я пізніше думав над цим. Я бачив багато картин, де Ісус Христос посміхається до дітей. Але я, як і будь-хто інший, не бачив картин, де він реготав. Стус міг посміхнутися в якусь хвилю, а загалом це був постійно зосереджений чоловік. Бачимо, що Опанас Заливаха виконав полотно в такій експресіоністичній колористиці, такі глибокі суцільні лінії. Увага зосереджується на чолі образу Стуса, так, де прописано таку детальну м'язову систему, вже таке втілення інтелектуальної сили особистості. Так, ми зараз побачимо, яким чином це скасовується у мистецтві масовому. Щодо мас-культури, то для творення письменницьких міфів і конструювань своїх там Шевченка, Франка, Лесі Українки, Стуса, вони обирають традиційні форми. По-перше, це ідеальна біографія, по-друге, це служіння народу, по-третє, це жертовність. Так? Стус ідеально підійшов під цю матрицю, тому можна навести низку робіт, зокрема, панно в музеї, будь ласка, в Донецьку,
музеї Ісуса бачимо такий іконостас, Богородиця, де серед діячів, творців історії бачимо тут Ісуса, Шевченка і далі розростаються інші українські письменники, історики, діячі. Янукович там є. Янукович там є, так? Так, там всі є. Щодо революції 13-14 року. Реалізм. Можна наступний слайд? Отже, революція 13-14 року новою хвилею активізувала творчість масової свідомості, виокремивши тих постатей в українській історії, які не лише є моральними авторитетами, але й досі формують осердя національної ідеї як боротьби. Отже, ми знаємо, що в нас тут на вулиці Грушевського художник-соціопат намалював трилогію, так, Франко, Шевченко, Леся Українка, яка називається «Ікони революції», так. Шевченко каже, вогонь запеклих не пече, так. Леся Українка, хто визволиться сам, той буде вільним, так. І все наше життя, корня – це Іван Франко. Стус теж був представлений на Майдані Незалежності вже. Там був висів плакат «Я з вами», так, з написом «Я з вами». Тобто тут можна символічно прослідкувати роль. Якщо говорити про першу цю роботу соціопата, яка, по суті, спонукала до реалізації філософії чину, так, до активної революції, то Майдан, який начебто був мирним, так, він мав втілювати протест у вигляді моральної непоступливості. Саме образ Туса став для них таким основним, так, як така моральна непоступливість, але не силовим шляхом. Так. Наступний слайд. Отже, це бачимо теж графіті 2015 року, така акція у Вінниці, до якої залучили дітей, де вони декорують портрет Стуса. Наступний слайд, будь ласка, це вже буде останній. Отже, тут у нас Стус. Перша фотографія – це робота Юрія Журавля, художника, музиканта, який малює карикатури, але він називає себе не карикатуристом, а каракадуристом. От, бачимо Стус от, в очах майже всіх художників, так, особливо те, що стосується масової культури, він втілює образ такої справді чогось твердого, тверді. Хоча, з іншого боку, я погоджуюся з Богданом одночасно, тому що, якщо говорити про листи його, про те, як він постійно працював в своїй творчості, він прагнув одночасної легкості. Він хотів цього добити. Він хотів досягнути скасування в собі оцих подоб. Так? Він сам бачив, що дуже багато нашаровується технік інших поетів. Він хотів легкості свого вірша досягнути. Постійно до останнього працював над своїми віршами. Хоча, з іншого боку, це, звичайно, твердь. Тобто тут якось воно все в гармонії. Отже, Юрій Журавель, оцю світлину, вона увійшла в великий календар з найнаших. Стус представляє січень. Так, бачимо, який він суворий. І наступна робота – це те, що можна замовити в інтернеті у вигляді футболки. От я знайшла такий сайт Clampy, і там бачимо такого Стуса, який з татуюванням. І на відміну від інших митців, які зображували Стуса, його чоло, як якусь інтелектуальну міць, тут у нас міць вся перейшла в м'язову систему, на руках, так, такого культуриста. Отже, бачимо, так бачить Стуса зараз, бачить його масово свідомість. Отже, щоб зробити висновок, кожен бачить Стуса по-своєму, бачить відповідно до свого внутрішнього світу. Стус надскладний, він закритий. Трішечки комусь вдається щось трошки розкодувати, але, на жаль, читаючи дуже багато навіть літературознавчих досліджень,
кожна поезія Стуса, аналіз її, це не про всіх, звісно, але часто це просто нагадує роботу патологоанатома краси. Тобто люди там щось для себе зрозуміле намагаються винести на перший план, а щось, що насправді вартує уваги, просто намагаються замути, бо це надто складно. От. Такий ось Стус не Стус, будь ласка. Можливо, якісь запитання? Знаєте, я тихо є.